На виставці всього декілька творів. Вони не дуже яскраві, скромні, але ненав'язливо нагадують банкноти. Цікаво, чому автор вибрав саме гроші для ілюстрації своїх ідей. Мені здається, що зараз, коли ми йдемо у неоліберальну прірву, ми маємо чи декомунізувати Лесю і Івана, чи переглянути їх доробок інтелектуальний, або будуємо таку Україну, як хотіли Українка і Франко, або прибираємо їх з грошей. На творах гривнях великими літерами виписані цитати, що належать визначним постатям свого часу. Івану Франко у філософській роботі «Що таке соціалізм», Лесі Українки в поемах «Катакомби» та «Давня казка», Михайлу Драгоманову в програмі «Переднє слово». Це і є головні меседжі експозиції. А оскільки галерея працює в тому числі в полі соціально-критичного мистецтва, і це художник, який дуже так чітко працює у цьому полі, тому нам стало цікаво попрацювати з ним ще раз. І от, власне, ми запросили Давида із виставкою знову. Художник відвідував Дніпро 5 років тому, щоб дослідити анархістські рухи в наших краях на початку 20-го століття. Робота тоді завершилася великою виставкою також в Артсвіті. Цього разу Давид Чичкан більш лаконічний, але не менш цікавий, адже у творах мають значення дрібниці. Оце полтавська вишивка, а Драгоманов з Полтави. Давид Чичкан завзято називає себе рисувальником, а не художником. В цих картинах, каже, головне – тексти. А форму виставки обрав тому, що тільки так можна змусити людей зрозуміти, якщо на грошах зображені люди, яким було що сказати, то треба і зараз вчитуватися в їхні слова. Бо інакше вони не ходять. Ірина Каблоцька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.